А, це сироїжка. І вона є стіна і досить смачна. Її можна зразу смажити, помивши, почистивши. А можна варити. Ну, я би зразу смажив, так смачніше. Як воно виглядає. Це є. А сироїжок є багато і це є фіолетова сироїжка. От, вона так виглядає зблизька. Тут є білі пластинки. Я навіть чуть-чуть надгриз. Посмакував чуть-чуть, зовсім чуть, щоб переконатися, що вона не пече. Чому? Тому що є сироїжки, які печуть і вони спортять всю страву. Наприклад, це сироїжки такого кольору. Червоного, яскраво червоного кольору. Бувають, що не печуть, а буває, що дуже печуть. Коли ви знайшли червону сироїжку, краще чуть-чуть попробувати на кінчик язика чуть-чуть чи не пече. Вона або зовсім не пече, або дуже сильно пече. Тому я рекомендую збирати сироїжки фіолетового кольору, жовтого кольору і зеленого кольору. А червоного краще пропускати.